20 березня на Закарпатті стартував всеукраїнський місячник Товариства Червоного Хреста України під гаслом «Забезпечуючи найголовніше». Наразі вже закупили борошно та крупи, які цього тижня напередодні Великодня передадуть нужденним. У нас є такі невеличкі підсумкова інформація, що вдалося нам надати допомогу вже зараз по лінії Червоного Хреста 1077 особам. Це є люди із асоціальної категорії, які звертаються по допомогу в Червоний Хрест. Це є також, маємо співпрацю із пеніціарною службою, люди, які відбувають умовний термін покарання, приходять в організацію Червоного Хреста, люди без місць постійного проживання, люди, які вийшли після ув'язнення довготривалого, також звертаються в організацію Червоного Хреста, отримують соціальну допомогу. Всеукраїнський місячник триватиме до 20 квітня. Працівники Червоного Хреста закликають закарпатців активно долучатися до акції. Допомогти можна по-різному – коштами, одягом, продуктами харчування, іграшками та медикаментами. Співробітники товариства посортують та передадуть зібране всім потребуючим.